Продовжуємо нашу екскурсію і в кінці алеї бачимо павільйон, який на фоні зелені ярко виділяється своїм сонячним забарвленням. Завдяки овальній формі і високим колонам він здається величним та вишуканим. Це павільйон Флори. Флора – римська богиня квітів, юності і весни. Свята в її честь називали флоралії, під час яких люди прикрашали себе квітами, жінки одягали яскраві сукні, вінки, співали, танцювали в честь богині квітів, вітали прихід весни. В античному мистецтві Флору зображали молодою жінкою з квітами. Павільйон Флори, не дивлячись на свою монументальність, в далекій перспективі, наприклад, з тераси Мус, здається легким, ніби він пливе в небі. Це враження підсилюється його відображенням в дзеркалі води нижнього ставу.